У Запорізькій облдержадміністрації підписали меморандум про співпрацю та взаємодію з організацією Global Communities. Проєкт добре впроваджується у кількох областях України, зокрема і в Запорізькій. Він спрямований на посилення місцевого самоврядування. На інфраструктурні проєкти в громадах нашого регіону планують направити понад 450 тисяч доларів. Протоколи про співробітництво з USAID добре отримали 5 громад-переможців. Це Широківська, Гуляйпільська, Пологівська, Комишзорянська та Веселівська. Наш проект добре фінансується USAID-ом і вже накопив великий опит в такій роботі в інших областях України. Оказання допомоги новим громадам в процесі децентралізації. Завжди приміняє підхід, щоб допомогти громадам определити те, що найголовніше для них. И потом поддерживать работу и достижение того, что они считают самым главным. Также мы и хотим дальше работать в таком духе, скажем, и очень рад, что вы здесь предъявляете готовность нам и сотрудничать тесно.